В американському Манчестері розробили революційний протез людської руки. Він може виконувати функції, яких не вміє жодна інша металева кінцівка у світі. А керувати ним можна просто силою думки. Чим іще особливий цей протез в нашому наступному сюжеті? Таку просту на перший погляд дію не зможе виконати жоден інший протез. Усе через те, що в цій металевій руці вільно рухається лікоть, зап'ястя і навіть пальці. Тому вона може з легкістю підіймати дрібні предмети. Вражає те, що цей протез повністю відтворює функції справжньої руки. Рука взагалі один із найбільш дивовижних і багатофункціональних механізмів. Цей протез перший, що дозволяє виконувати три різні рухи – згинати та розгинати кінцівку в лікті, крутити зап'ястя та витягувати руку. Це забезпечує велике розмаїття дій. Керувати протезом можна силою думки. Природні сигнали від скорочення плечових м'язів передаються на спеціальні електроди, вбудовані в металеву руку, а вони змушують її рухатися. Завдяки цьому користувач може контролювати кілька частин руки одночасно, наприклад, підіймати два пальці разом. Протез працює на батареях. Коли людина думає про рух відсутньої кінцівки, нейронні сигнали перенаправляються до наявних м'язів, а прилад використовує це як природній підсилювач, що робить рухи інтуїтивними. Назвали протез рукою Люка на честь джедая із легендарного серіалу «Зоряні війни». В одній із частин Дарт Вейдер відсік йому зап'ястя, тому герой змінює його на роботизований протез. Стати повноцінним користувачем руки Люка одному з перших пощастило американцеві Юніусу. Він втратив кінцівку в автомобільній катастрофі. Є аспекти суто фізичні, а є соціальні. Моя дружина каже, що я навіть перестав сутулитися останнім часом. Рука додала мені впевненості. Із протезом Люка поки що живуть менше 10 людей на планеті. Усі вони пройшли терапію під наглядом фахівців, які допомогли їм пристосуватися до життя з новою кінцівкою. Зараз прилад удосконалюють. Віталія Кушмарук, новини телеканал Інтер.